Вітаю! Мене звати Айдар Муждабаєв. Це програма Prime і серія програм, яку ми робимо спільно із Центром прав людини «Зміна». Сьогодні поговоримо про тему вимушеної міграції. Багато громадян України знаходяться за кордоном під час Великої війни. На прикладі 3 країн ми розкажемо і більше дізнаємося про те, як проходить там життя наших співгромадян, як вони зберігають там своє середовище, свою культуру, як спілкуються з місцевим населенням, які вони мають проблеми із захистом своїх прав, і як ці проблеми вирішуються. Почнемо з Туреччини. Із розповіді людини, яка саме опікується цими питаннями в посольстві України в Туреччині, це Левіза Джелал. Я хотіла б сказати слова щирої вдячності Турецькій Республіці та турецькому суспільству за підтримку, яку вони продемонстрували українцям у найскладніші для нашої держави моменти. Після початку російської агресії у 2014 році, а особливо після повномасштабного вторгнення у 2022 році, Туреччина для багатьох українців стало місцем безпеки, тимчасового прихистку і можливості відновити відчуття нормального життя. З боку турецької держави українці відчули передусім відкритість і людяний такий підхід. Було забезпечено можливість оперативного в'їзду, створено умови для легального перебування, доступу до освітніх, медичних та адміністративних послуг відповідно до чинного законодавства Туреччини. Турецькі державні органи, органи місцевої влади та відповідальні установи в багатьох випадках демонстрували гнучкість і розуміння потреб людей, які опинились далеко від дому через війну. Водночас ця модель підтримки суттєво відрізнялась від практики багатьох країн ЄС. У Туреччині акцент був зроблений не на системі масового соціального забезпечення, а на поєднанні гуманітарної допомоги, гнучкого міграційного режиму та суспільної солідарності. Також треба зазначити, що важливою була підтримка саме турецького суспільства, і ми бачили велику кількість проявів солідарності. Це від волонтерської допомоги та збору гуманітарної допомоги до підтримки українських родин, дітей, організацій освітніх і культурних ініціатив. І дуже багато українців тут згадують не лише допомогу як таку, а насамперед оце людське, щире ставлення, співчуття та готовність бути поруч. Особливу роль у цьому процесі також відіграють українські і кримськотатарські громади в Туреччині, тому що вони стали тим простором взаємопідтримки, збереження української культури та допомоги новоприбулим. Що стосується підтримки з боку України, то навіть в умовах повномасштабної війни держава продовжує системно працювати зі своїми громадянами за кордоном. Передусім, звісно, це консульська підтримка, оформлення документів, захист прав громадян, супровід у складних життєвих ситуаціях, допомога сім'ям. Значна увага приділяється питанням освіти, забезпеченню доступу українських дітей до навчання за українськими програмами, підтримці українських шкіл та освітніх ініціатив. Для нас також дуже важливо допомагати людям зберігати зв'язок з Україною через культуру, через освіту, громадські проекти та постійну комунікацію, звісно. І водночас ми завжди підкреслюємо, що українці в Туреччині – це не лише люди, які отримують підтримку, це активна частина нашого суспільства, яка працює, навчається, допомагає Україні, підтримує армію, реалізує гуманітарні ініціативи і, звісно, зміцнює дружбу між нашими країнами. І у Туреччині діють українські освітні та громадські ініціативи,
суботні та недільні школи, культурні центри, дитячі гуртки, освітні проекти при громадах. Діти мають можливість вивчати українську мову, літературу, історію, брати участь у творчих заходах, святкуванні державних і традиційних свят. І ми, в свою чергу, як посольство, завжди підтримуємо такі ініціативи і сприяємо їхньому розвитку. Для кримських татар же це питання має ще глибший історичний вимір, тому що кримсько-татарський народ вже переживав депортацію, десятиліття життя у вигнанні та боротьбу за право повернутися додому. Тому збереження мови і культури для нас – це не абстрактна тема, а частина історичного досвіду і відповідальності перед наступними поколіннями. У Туреччині також існують кримсько-татарські громади та культурні організації, які історично підтримують зв'язок із Кримом і кримсько-татарською культурою. Тут також проводяться і мовні курси, і культурні заходи, фестивалі, дитячі усілякі програми, зустрічі тощо. І після 2014 року, особливо після 2022 року, взаємодія між кримсько-татарською громадою Туреччини та українськими інституціями вона стала ще тіснішою. І я, як людина, яка насамперед займається культурним напрямом в посольстві, ми намагаємось сьогодні робити все можливе, щоб і українські, і кримсько-татарські ініціативи часто працювали разом. Ми відзначаємо спільні події українські і кримсько-татарські тут. Ми робимо заходи, де діти співають українські і кримсько-татарські пісні, танцюють українські і кримсько-татарські танки. І таким чином самі учасники знайомляться з історією обох народів, і в той же час ми і турецькій аудиторії демонструємо нашу багату культуру і говоримо про те, що Крим є невід'ємною частиною України. Українська спільнота в Туреччині, вона дуже різна за своїм досвідом і за мотивацією перебування. Є люди, які переїхали до Туреччини багато років тому, і задовго до війни вони створили тут сім'ї, бізнес, тобто професійне життя, їхні діти вже виросли в турецькому середовищі. Для них Туреччина, вона давно стала домом, хоча при спілкуванні з ними оцей, знаєте, емоційний і культурний зв'язок з Україною, він часто залишається дуже сильним. Є інша категорія – ті, хто опинився в Туреччині саме через російську агресію. Спочатку після окупації Криму, на початку війни в 2014 році, а потім після повномасштабного вторгнення в 2022 році. І ось для багатьох із них переїзд був не вибором нового життя, це було таке вимушене рішення заради безпеки. Саме серед цієї групи відчуття тимчасовості та бажання повернутися додому, вона залишається дуже сильним. Особливо це стосується людей, які були змушені залишити власні домівки, роботу, родичів, своє звичне середовище. Для багатьох кримських татар це вже другий або навіть третій досвід вимушеного переміщення в історії однієї родини після депортації, після окупації Криму і тепер через продовження війни. Разом із тим, війна триває вже багато років, і ми не можемо ігнорувати такі природні процеси адаптації. Люди облаштовують побут, діти йдуть до шкіл, звісно, з'являються друзі, робота, нові професійні можливості. Але це не означає, що люди відмовились від України. Це означає, що вони вчаться жити в умовах невизначеності. І тут є дуже такий, знаєте, важливий момент. Адаптація
не дорівнює асиміляції і не означає автоматичної відмови від повернення. Рішення про повернення значною мірою залежатиме від того, скільки років минуло, а буде залежати від того, якою буде Україна після війни. Тобто, наскільки вона буде безпечною, економічно сильною і здатною запропонувати людям перспективу. І ми сьогодні вже бачимо, що багато українців за кордоном, вони підтримують зв'язок з Україною. У найважчі часи цієї великої війни у лютому і навесні 22-го року найбільшу підтримку українським біженцям надавала Польща. Усі ми пам'ятаємо, і весь світ бачив ці кадри, як польські волонтери і прості поляки зустрічали наших біженців, переважно жінок і дітей, на кордоні в різних містах і селах Польщі. Вони надавали їм житло, всіляку підтримку. Але насправді Польща допомагала українським біженцям, зокрема з окупованого Криму, і раніше. І про те, що відбувається зараз, і про те, на що нам чекати в майбутньому на тлі складних стосунків України і Польщі, ми дізнаємося в Недіма Усіїнова, у представника Координаційної ради Всесвітнього конгресу кримських татар у Польщі. Живучи тут в Польщі 25 років, понад 25 років, був свідком різних хвиль української міграції в Польщу, різних потоків з різною метою і з різними обставинами спричинених. Так? Тому якби можу трошки порівняти, можу розповісти про специфіку чи особливість кожної з тих хвиль, але, звісно, нас в першу чергу, мабуть, тут буде цікавити українська громада, українські громадяни, які живуть у Польщі і які почали приїздити сюди масово, як масове явище після 2014 року, звісно, після анексії Криму. Тоді вже перші кримські татари почали з'являтися з родинами в Польщі, шукаючи для себе прихистку. Але також, мабуть, вперше я помітив в Польщі зростаючу громаду, зростаючу пропорцію громадян України, що почали приїжджати не лише з західних регіонів України, але й зі Сходу. Так, і це, звісно, також дуже цікаве соціологічне явище. І відтоді, від 2014 року, коли так, анексія Криму, потім росіяни почали військову агресію на Донбасі, до 2022 року, до лютого 2022 року, ця міграція українська, вона стабілізувалася і не зростала вже так стрімко, як саме в 2014-2015 роках. Натомість наймасовіша хвиля міграції, вона, звісно, припадає на перші тижні повномасштабного російського вторгнення в лютому 2022 року. І тоді, як ми всі знаємо, як глядачі знають, мільйони українців вирушили, так, почали жінок, в основному це жінки з дітьми, так, жінки, які мали зберегти життя своїх дітей, почали виїжджати. І поляки тоді масово відкрили двері своїх домівок для цих українських біженців. Так? Вже якби навіть не питаючи про статус біженця, навіть не проходячи всі формальні процедури, які необхідні для того, щоб отримати статус біженця, просто всіх українців, які приїжджали з українськими документами, поляки приймали. Це дуже важливий феномен, важливо це пам'ятати. Це не держава була, хто першим зареагував до 22-му році, це було громадянське суспільство і його такий масовий спонтанний підйом, щоб допомогти українцям, і держава вже тоді не чинила опору, спрощувала процедури і так далі. Одним з таких наслідків спрощеної такої процедури було швидке утворення так званого українського песелю. Песель – це номер ідентифікації, такої податкової ідентифікації, який є
основним інструментом ідентифікації громадянина, фізичної особи в Польщі. Так? І маючи цей пецель, можна реєструвати підприємницьку діяльність, можна отримувати послуги від держави, соціальні і інші, і так далі, і так далі. Польща відкрила свої освітні заклади шкільної освіти для громадян України, українських дітей, щоб вони навчалися. Так? В польських школах це і доступ до інфраструктури дуже розбудований в Польщі. Інфраструктури не лише класів, оснащених всім необхідним обладнанням, але і, наприклад, спортивної інфраструктури. Українські діти зараз також громадяни України, які приїхали до Польщі останніми роками, для них було створено у тій самій Варшаві інші школи не адресовані громадянам Польщі українського походження, а саме українцям, які прагнуть далі вчитися за програмою, так, українських шкіл, українською програмою, схваленою, створеною Українським міністерством освіти. І крім того, я знаю, що дуже багато молоді української вчиться за українськими програмами дистанційно. Окреме питання про, звісно, кримських татар. Бо кримські татари, звісно, це в основному громадяни України, які також мають доступ до всіх тих форм підтримки, до яких мають всі інші громадяни України, але окремо. І тут ми вже працюємо, я є представником Всесвітнього конгресу кримських татар в Польщі, так, і є частиною тої групи людей, які при Варшавському університеті намагаються у співпраці з Українським інститутом відкрити в першій, мабуть, в світі не існують такі ж аналоги такої комплексної програми, які ми називаємо кримсько-татарськими студіями. Так, ми хочемо, щоб ці кримсько-татарські студії були частиною університетської програми навчання, де буде вивчатися не лише мова кримсько-татарська, бо кримсько-татарську мову вивчають, знову ж за державні кошти, з грантів, мають можливість вивчати, наприклад, польські татари, які хочуть її вивчити. Так? І, звісно, кримсько-татарські діти також можуть це вивчати на такій факультативній основі. Так? В школі вона не є частиною програми на вибір, бо замало тут татари, кримські татари, щоб держава це робила. Натомість існують різні форми підтримки з держави, які дозволяють тій молоді, яка дуже хоче вивчати кримсько-татарську мову, це робити. Так? Зокрема, там в місцях компактного проживання на сході Польщі, там, де є кримсько-татарська чи польсько-татарська спільнота, і проживає вже там понад 600 років, так, польських татар в Польщі. Натомість, повертаючись до ідеї кримсько-татарських студій, це вже винесення цього питання і цієї справи на вищий рівень, адже тут не йдеться лише про вивчення мови, але і про навчання, і причому не лише кримськими татарами, а навчання цієї мови всіх бажаючих, і поляків, і українців, так, і не лише мови, до речі, але і знань про кримських татар. І тут ми торкаємося теми ось такої, знаєте, деколонізації дискурсу, про історичного дискурсу, ідейного дискурсу, про те, що таке Крим, кому він належить історично і в сучасності, хто такі кримські татари. Так? Тобто дуже широка програма, ми працюємо над цим, у нас вже відбуваються дуже часто в різних формах співпраці з різними організаціями, в університетах чи поза університетами різні лекції, заняття для студентів, так, відбувається про історію, наприклад, кримських татар, починаючи від Кримського ханства, яку розповідають саме кримські татари. Так, не погляд польських дослідників, не погляд навіть українських дослідників, як української сторони, так, адже ми це робимо в Польщі, а саме погляд кримських татар. Звісно, він збіжний з поглядом української, так, державної позиції, української історичної, також якби науки. Абсолютно, але все ж таки цей погляд, він виражається самими кримськими татарами, тобто з першого джерела виходить, так, а найкраще дати можливість людям розповісти про себе самим. Так? Ось, і ми намагаємося цю програму створити на університеті, при Варшавському університеті, є такий інститут міжкультурних студій, є люди, які нам допомагають це робити. І коли відбуваються кримсько-татарські важливі для нас події, то ми, звісно, збираємося, так, чи то на Хедерлєзи,
свято там весни, так, чи на якісь релігійні свята, як Курбан-Байрам чи Ураза, після Ураза місяця там Рамадану, для тих, хто, скажімо так, більш релігійно підходить до святкування і до культури, або політичні світські свята, такі як, не знаю, День кримськотатарського прапора, українські консульства, ну, принаймні посольство і консульство України в Варшаві, але я думаю, що і в Гданську, і в інших містах, в Любліні також піднімають кримськотатарський прапор тоді, так, на флагштоки свої. Це дуже символічні і важливі дії, тому що тоді і польська громада дізнається про те, що Україна про свої національні меншини, громадян України, дуже піклується в тому символічному також вимірі і розуміє, правильно розставляє акценти, так, у цій боротьбі за Крим, за його повернення до України. Чимало українців, зокрема кримських татар, під час Великої війни оселилися в Канаді, в Україні, де є чисельна і потужна українська діаспора. Як це відбувалося і як зараз почуваються в Канаді наші співгромадяни, нам розкаже президент Канадської асоціації кримських татар Руслан Курт. Канада стала однією з країн, яка від самого початку підтримує послідовно Україну як на державному рівні, так і на рівні суспільства. Коли більшість кримських татар приїхали до Канади після початку повномасштабної війни у 2022 році, і Канада створила для українців спеціальну програму для того, щоб вони могли приїхати до Канади. Вона називалась, як у нас тут називають, ЄКУЕД. І ця програма дала можливість сотням тисяч українців новоприбулих скористатися і цією можливістю приїхати до Канади. Ця програма надала можливість працювати офіційно в Канаді і навчатись також. Тому ми, звичайно, дуже вдячні канадському уряду за цю підтримку, як українців, які проживають у Канаді, так і для України у цілому. Для нас це означає дуже багато, тому що багато людей, багато українців, кримських татар знайшли в Канаді не лише безпечне місце для життя, а і можливість стати частиною канадсько-української спільноти, розвивати тут свою культуру, розповідати канадському суспільству про Україну, про Крим і кримсько-татарський народ. В Канаді дуже потужна українська спільнота, українська ком'юніті, яка вже багато поколінь живе в Канаді, і українці дуже підтримували новоприбулих, які приїхали після початку повномасштабної війни. Українська громада в Канаді має дуже розвинену мережу різних форм, направлених на підтримку і розвиток української культури. Тому що, як я казав, українська громада живе тут вже багато поколінь в Канаді, і є розвинена мережа і суботніх шкіл, різних молодіжних організацій, наприклад, Пласт, які теж є представлені в Україні, різних таборів і культурних центрів, тобто бажання і можливості у громади надавати такі послуги, вони є для новоприбулих і для тих, хто хоче, наприклад, своїх дітей направити в суботні школи або в літні табори. Сьогодні між нашими громадами існують довгострокові, дуже теплі партнерські відносини. Асоціація кримських татар була створена вже на початку 2015 року. Тобто ми
з того часу асоціації регулярно співпрацюємо з українськими організаціями в Торонто і більш широкими. Ми беремо участь у спільних культурних заходах, конференціях, фестивалях, акціях підтримки України, звичайно, заходах, присвячених Криму та кримських татар. Для нас дуже важливо, що українська громада в Канаді, вона дедалі більше говорить і підтримує Крим, дивлячись на події, які розгортаються в останні тижні або місяці. Ми відчуваємо їх підтримку. Українська діаспора допомагає нам підсилити голос кримських татар в Канаді, і з нашого боку ми дуже вдячні їм за це. Ми впродовж року проводимо різноманітні івенти. Вже в цьому році ми провели наш перший поетичний вечір. Ми провели День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Ми провели День прапора. І в майбутньому ми проводимо івенти для ком'юніті, наприклад, такі як Курбан Байрам і різноманітні взимку також. Ми плануємо підсилювати культурну складову наших проєктів, не забуваючи також, звичайно, про діяльність більш активістську, направлену на те, що ми говоримо і нагадуємо, що війна триває, Крим окупований, і дуже багато політв'язнів з кримських татар досі залишаються за ґратами в Росії. Стосовно наших майбутніх івентів, ми плануємо запустити на початку вересня перший книжковий клуб в колаборації з одним із українських книжкових клубів тут з Торонто, і прочитати книжку «За перекопом є земля». Ми вибрали таку дуже гарну, яка розповідає у ширшому розумінні про для багатьох людей, які взагалі не знають нічого про Крим, про тему Криму, кримських татар, через розповідь в цій книзі вони набагато більше зможуть почути і зануритись у тему Криму. Ось, звичайно, ми також проводимо періодично це показ фільму кримськотатарському. В цьому році ми сподіваємося, що ми зможемо показати також фільм. В жовтні місяці поки не можемо казати про деталі, тому що ми ще обговорюємо їх. Що стосується кримськотатарської мови, сьогодні існує багато якісного онлайн-контенту і ресурсів для її вивчення, різні відеоуроки, інтерактивні курси. З нашої сторони, з сторони асоціації, ми запланували зробити онлайн-курс для діток віком від 4 до 12 років цієї осені і подивитись, наскільки багато людей будуть зацікавлені в цьому. І звичайно, на наші довгострокові перспективи ми мріємо мати кримськотатарський культурний центр, де таке місце, де можна буде вивчати нашу мову, культуру, проводити різні зустрічі, виставки, концерти, різні освітні програми. Всі люди, які задіяні у діяльності асоціації, вони є волонтерами. Це не є наша робота, це є наш внутрішній обов'язок робити щось для того, щоб наблизити повернення Криму до України, перемогу України, для того, щоб розвивати кримськотатарську культуру в Канаді. Украй важливо, що наші громадяни за кордоном зберігають свою культуру, свою мову, свої традиції і всіляко допомагають українській армії.
аби потім повернутися на батьківщину. Ця програма була створена телеканалом ОТР спільно із Центром прав людини «Зміна». Побачимося.